шоу перестало виходити на ТВ, остання програма вийшла наприкінці січня. Чому вона перестала виходити? Ну, я так розумію, це було рішення генерального продюсера. Чесно скажу, що він це рішення навіть не озвучив мені, він це озвучив продюсеру програми, піар-службі. Мені, чесно скажу, це, звісно, неприємно, бо програма «Музика для дорослих» – це певний етап і в житті каналу TVI, і в житті, взагалі, українських музикантів. Десь там в глибині душі я певна, що ми колись цей проект відкриємо знову. Апаратура була моя, тому апаратура є. І тому я думаю, що цей проект він ще буде існувати, тому що він дуже потрібний. Він підтримував українську музику, він підтримував музику, яка робиться в Україні, неформатних музикантів, неформатних гастролерів, як от грузинський колектив «Урмулі». Ми зараз тут в грузинському ресторані, у нас був грузинський колектив «Урмулі». Вперше в нашій програмі була записана група «Макзавребі». «Ундервуд» група, до речі, з Росії була ось буквально не так давно. Ну і крім того, академічні музиканти. Мирослава Которович, Богдана Півненко, Київська камерата. Вони всі були в нашій програмі. Автентична музика. Я так болісно це кажу, тому що це була частина мого життя. Я цю програму разом з нашою творчою групою, звісно, придумала, втілила в життя, і вона існувала, і вона була єдиною такою програмою в просторі українського телебачення. Ну, але було прийнято рішення програму закрити, яке я потім прочитала на телекритиці, до речі, бо у програми були невисокі показники. Але у всього каналу ТВ на той момент були невисокі показники. Високі показники в цей час, звісно, і це зрозуміло, було у тих програм, які показували наживо те, що відбувається на Майдані. ТВ робило марафони на початку, теж пару марафонів провела. А так само транслювала картинку. Я, чесно кажучи, не завжди я знаю, коли це було Еспресо ТВ і Укрстрім, і громадське я не знаю, не думаю, але Укрстрім і Еспресо я бачила на каналі ТВ. Так що програму закрила, але я не встигла особливо журитися з цього приводу, тому що про це рішення я знала наприкінці січня. А от, ну так уже сказати чесно, грудень, січень, лютий. Але з середини січня дуже активно, то фактично вся моя діяльність і все моє життя було пов'язано із Майданом, подіями на Майдані, із подіями, в яких я брала участь з моєю допомогою, ну і все таке. Тому закрили, шкода. Ну, вправді, шкода. Але цей весь час я займалася іншим. Треба сказати, що ТВ запропонувало мені, в особі Олі Манько і Ані Баздарєвій, яким я вдячна за це, вони запропонували мені подумати над іншим проєктом. І навіть ми вже зняли пілот. Зняли пілот, і пілот вийшов досить гарний, наскільки я знаю. Гарний редактор, режисер був задіяний на цій роботі. Віталік Пастух, який був продюсером програми «Музика для дорослих», який мій директор. Ми зняли цей пілот, просто я про результати не знаю, чи його прийняли, чи ні. Це, ну, ми повинні це з'ясувати буквально днями. Який це буде проєкт? Для мене ключові слова, що це є не музика. Для музика це частина мого життя, музику я дуже люблю. І мені здавалося, що цей проєкт, який був, «Музика для дорослих», це був проєкт унікальний. Окрім того, що він був цікавий, зараз навіть на Майдані до мене багато людей підходили, казали, скільки вони гарних груп узнавали з моєї програми. Цей проєкт, який буде, це не буде унікальний проєкт. Ну, він буде унікальний, бо я в якійсь мірі, звісно, унікальна людина. А це буде проєкт з героями певними, з селебріті. Ну, я сподіваюся, не в такому попсовому розумінні. І це, в принципі, є проєкт, який ми будемо проводити, я буду проводити з цими людьми фактично цілий день. Тут цікавість буде в тому, про що ми будемо говорити, як ми будемо себе поводити, де ми будемо бувати, який це буде монтаж і все. Тобто, але унікальності в цьому не є так багато, скажімо так, як це було в проєкті «Музика для дорослих». Але якщо говорити про смаки, то, ну, можливо, це цікавитиме більше, я не знаю. Складно говорити про люстрацію саме серед журналістів, але мені здається, що зараз є дуже важливим розуміти, що є чорне, а є біле. Є люди, які ризикували своїм життям і які вели репортажі з таких точок, де було страшно знаходитись. Народний депутат Олена Бондаренко сказала, що вона не прийшла на засідання Верховної Ради,
коли фактично в той день, коли кровопролиття було зупинене, тому що вона жінка, вона побоялась прийти на засідання Верховної Ради. Таїся Повалій полетіла в цей день до Москви. Продюсер чоловік Ігор Ліхута сказав, що він її вивіз з країни, бо вона жінка, їй страшно. Журналістки П'ятого каналу, молоді дівчата, вели репортажі прямо з гарячих точок, фактично. І це було дуже страшно. І багато журналістів постраждали. Були журналісти, які відверто перекручували в цей час факти. І зараз не розділяти цих людей не можна просто. Це просто буде несправедливо. Тому я не знаю, як щодо люстрації, як взагалі щодо якихось моментів. Тут я не можу давати оцінку, а взагалі мені складно за цим моментом комусь давати якусь оцінку. Але треба розуміти, що є різниця. Про журналістів говорити теж, до речі, складно сказати. Хтось пішов під кулю, хтось виїхав з країни насправді, так? Тому ці моменти ілюстрації, знаєте, ну, але називати людей, які вийшли відстоювати свободу, як вони їх там називали, молодчики, да? Ультраправе, це вище плінтуса, це як злочин фактично. І мені здається, що ці люди, вони тільки це говорили, вони зараз повинні звільнитися самі і взяти паузу. Мені здається, що це був би найправильніший шлях. Я знаю, що суспільство любить таврувати, зараз дати всім оцінку. Але от мені здається, що у людей повинна бути совість. Вони повинні самі осмислити, що вони робили в цей час. Мені би хотілося, щоб українським журналістам, українським менеджерам знаходилося місце на українським каналі. Бо мені здається, що людина, громадянин і патріот своєї країни з меншою легкістю віддаватиме такі вказівки, аніж представник іншої країни, не завжди дружньої. Я маю на увазі менеджерів громадян іншої країни, сусідньої з нами країни, яка навіть в цей час, до речі, ніяким чином не допомагає Україні. От зараз відправляються літаки, вони відправляються на Польщу, на Чехію, на Німеччину. Приходять ліки з Англії, допомагають з Австралії, передали гроші з Бельгії. Жодного мікрону допомоги зараз, ну я це не бачу, не надходить з Росії. Тому я думаю, що людина, громадянин іншої країни, буде патріотом іншої країни і буде діяти в інтересах цієї іншої країни, а не тієї країни, де він працює телевізійним менеджером. Тому це теж таке дуже для мене важливий момент, який хотілося б не упустити. А з приводу ситуації, так, ми всі розуміємо, що якщо ти працюєш на опозиційному каналі, ти отримуєш якісь гроші, то легше бути опозиціонером, аніж тоді, коли ти працюєш на провладному каналі, не так сталося. І ти працюєш, робиш свою роботу і отримуєш гроші для життя своєї сім'ї, скажімо так. Це різні ситуації. І зрозуміло, що тут є певна несправедливість, але в кожній ситуації є межа цинізму і межа компромісу. Раніше ми жили в такій трохи подвійній реальності, так? Ми читаємо якісь заяви депутатів, полум'яні заяви, на словах може бути все правильно, які один одного таврують, які кричать один на одного на різних шоу, а потім обнімаються в кулуарах і цілуються, да? Або, наприклад, ми скажімо, там читаємо про якісь ініціативи, а внизу на сайті таблоїд ми читаємо, як проводять своє дозвілля їх діти, так? Якими предметами розкоші вони користуються. Так от зараз, мені здається, оця подвійна мораль і оце подвійні ці стандарти, вони будуть уходити. Тобто не дають спуску журналісти, і це було б дуже правильно всім, ані опозиціонерам, ані тим, кого ще вчора називали владою. Розумієте, у дуже багатьох це викликало гнів і нерозуміння, тому що водорозділ іде і йшов по дуже глобальним питанням, по тим питанням, там, скажімо, там, державності, мови, якихось економічно-політичних моментів нашої історії. І там, де звичайні громадяни готові були битися і не розмовляти з собою, це могло доходити до серйозних конфліктів. Ці люди, які представляли ці інтереси в верхах, між собою виявлялися друзями і спокійно проводили разом час. Те, що людям здавалося неможливим, це світоглядні взагалі розбіжності. Зараз, мені здається, суспільство буде йти, що цього не буде цих подвійних стандартів насправді.